Володимир Зеленський змінив голову свого офісу. Замість Андрія Богдана призначили Андрія Єрмака, який до цього часу був помічником президента. Нагадаю, Андрій Богдан був юридичним радником президента, радником Ігоря Коломойського, балотувався до Верховної Ради за списками партії «Блок Петра Порошенка». Про звільнення Богдана почали говорити ще в серпні минулого року. Нещодавно екс-генпрокурор Юрій Лисенко висловився, що не виключає також зміни генпрокурора. Натомість, як пише видання «Страна.UA», Андрій Єрмак має прямий контакт із представниками адміністрації російського президента Путіна і Дмитром Козаком. Завдяки цьому була вирішена низка питань, зокрема, обмін полоненими та контракт на газ. Пані Ірино, як от ви можете прокоментувати таку ситуацію, що Богдана відсторонили? Поясніть нашим телеглядачам, а що таке голова Офісу Президента? Тому що для телеглядачів, ну що це? Ну, якась людина, яка допомагає президенту, але ж ми розуміємо, що це не зовсім так, що там повноважень набагато більше. Якщо брати посаду саму, то це таке свого роду завгосп в Офісі Президента, теоретично. Але на практиці, всі ми знаємо, який вплив Богдан мав на Зеленського, і що він був дуже неоднозначною фігурою, і навіть про те, що конфлікти всередині його команди на цьому рівні відбуваються, говорив Зеленський неодноразово. Але мені вдалося поговорити з деякими слугами народу, і якщо спочатку всі обговорювали версію про те, що Богдан пішов нікуди, що Богдан посварився нібито з президентом, і все, він пішов нікуди, то зараз практично всі слуги народу натякають, що для Богдана вже підготовлена інша посада. І ця посада підготовлена в силових структурах. А тепер давайте подумаємо, в яких силових структурах може бути підготовлена ця посада. Єдина структура, яка спадає на думку, це ДБР. Хоча там є виконуюча обов'язки, ви знаєте. І ради того, щоб стати виконуючою обов'язків, вона навіть відмовилася від депутатського мандата. І тепер мене викликає колізія. Якщо Богдана призначить на цю посаду, то що буде з цією пані ВО? Її ще просто кинуть, вона ж відмовилася від мандата. Чи їй теж готують якусь іншу посаду? Є, знаєте, така конспірологічна версія, що, можливо, Богдана призначить на місце Рябошапки. Ну, це дуже така вже, знаєте, натягнута версія. І, ну, про те, що Богдан буде призначений на посаду в силовій структурі, говорять, ну, через одного слуги народу. Ну, в кулуарах мається на увазі. А який вплив саме от посада заступника, от такого, по суті, голови Офісу Президента, наскільки вона впливова? Тобто, якщо брати там міністра МВД, там, генерального прокурора, це рівнозначні десь фігури? Ну, тобто, по впливу для України, тобто, для шанглячам, я думаю, що розуміти потрібно. В нас посади виміряються впливом не функціональним, а особистим. Тобто, залежить від того, хто є на цій посаді, в яких стосунках він з президентом. Тобто, посада Богдана не є знаковою, це абсолютно праві, це не генпрокурор і так далі, це не прем'єр-міністр. Але, по суті, Богдан мав настільки великий вплив на Зеленського, що його посада прирівнювалася до прем'єрської посади. І ви не забувайте всі ці фотографії, де Богдан шепче на вухо Зеленському якісь поради, пам'ятаєте це? Мав таку кличку, шептун серед своїх. І він мав шалений вплив. Але він був дуже, як кажуть ті ж слуги народу зсередини, це не мої слова, це те, що я почула, вам передаю, що він був дуже конфліктним. І конфлікти в нього особливо були з Єрмаком. Дуже серйозні конфлікти. І ці конфлікти в Зеленському врешті-решт надоїли. Але оскільки в команді Зеленського відчувається певний кадровий голос, і скамейка запасних в нього вже пустує, то він не має можливості просто міняти людей на ключових посадах, тому що він хоче, щоб це були свої люди. От ключове слово навіть не професіонал, а своя людина. І тому він просто їх тасує. Просто він їх тасує. Він їх не змінює, він їх тасує. Переставляє з однієї посади на іншу. Дякую. Пане Сергію, як от з вашої точки зору, як вплине така от зміна кандидатів, зміна, по суті, таких ключових фігур в Офісі Президента, і як це може вплинути, наприклад, на мінський процес, на вырешение конфликта на Донбассе, таким чином? Ну, смотрите, во-первых, здесь вообще-то наблюдается многослойка. И то, что говорила Ирина, имеет место быть. Единственное, что вы забыли еще одну силовую структуру, где можно поменять начальника. Авакова. Ну, нет. Я думаю, что там место забыто на раз и назавжди. Ну, ничто не бывает вечным. Ну, чи, наприклад, НАБУ? Как-то так сложилось, знаете, все в цепочку выстроилось. Приезд Помпео,
после этого обыски на плюсах, после этого отстранение от этой должности Богдана. А Богдан, надо понимать следующее, он ведь не просто человек, который занимал эту должность, это человек, который имеет огромный опыт бюрократической, высшей бюрократической работы, он так называемый аргаик. И что он там, какое одеяло тянул на себя или не тянул, но он профессионал. И, кстати, Рябошапку приобщил к тем высшим слоям именно Богдан. Поэтому даже если менять Рябошапку на Богдана, то это не потеря, скажем так, для Украины. Но опять-таки это на мой взгляд. Теперь что будет в случае, если его поставят на одну из этих должностей? Есть же так называемый характер человека, он же там не изменится. У Богдана ярко выражено чувство лидерства. Он начинает брать под себя гораздо больше, чем ему дано определением его должности. Вот здесь это было, скажем, на уровне общения внутрипартийном и связанным с министерствами и тому подобным, то есть кадровая политика. Как он поведет себя, когда в подчинении окажется практически вся страна, ведь любое у нас силовое ведомство, это в общем-то, даже не вторая, а первая власть, это инструмент влияния. Ага. Вот это будет, кстати, интересным вопросом. Ну, я думаю, что мы в ближайшее время все это увидим. Вряд ли нас это все порадует, но увидеть увидим.